Пігулки для профілактики ковіду планує виготовляти американський фармацевтичний гігант Pfizer. Зараз його науковці почали вже другу фазу досліджень. Препарат протестують серед 2,5 тисяч людей, які живуть разом із хворими на COVID-19. Щоб не заразитися, протягом 50 днів учасники дослідження прийматимуть пігулки. Препарат має попередити поширення вірусу. Перші доклінічні результати показали, що ліки безпечні та легко переносяться. Днями генеральний директор Pfizer також повідомив, що у майбутньому щеплення проти ковіду, ймовірно, треба буде робити щороку, бо ця зараза вже нікуди не подінеться. Водночас, за його прогнозами, завдяки вакцинації до нормального життя можна буде повернутися протягом року.